Я, солдат, Коваль Тетяна Віталіївна, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет. Кожен новобранець голосно зачитує текст присяги та ставить власний підпис. Свідками події стали військовослужбовці частини та родичі молодих нацгвардійців. Усі вони служитимуть за контрактом. Я вирішив піти на контрактну службу у зв'язку з вибраною мною професією. Професія моя – повітряний транспорт, обслуговування повітряних суден та їх двигунів. Я хотів служити в армії, Національній гвардії ще з років 5 тому назад, бо у мене батько, мати, бабуся, дідусь, дядько, тобто сімейна династія, всі військові. Більшість молодого поповнення Нацгвардії склали хлопці. Серед них службу в армії обрали і 3 жінки. Упевнені, служити можуть на рівні з чоловіками. Відчуваємо нелегкий час для нашої країни, відповідальність за наше майбутнє, за наших дітей. Ну, хочеться також допомагати нашим чоловікам в цьому нелегкому, в цій нелегкій справі. Спочатку для моєї родини це був шок. Потім, коли всі вже прийшли в себе, підтримали. Шалена підтримка була від моєї родини, я їм за це вдячна. Дівчатам за традицією по складанню присяги подарували квіти. Служитимуть контрактники 3 і 5 років, залежно від військового звання. Ірина Гайдук, Олександр Кумпан, телевізійні новини СІБІН.